Шановний Станіславе Миколайовичу, дозвольте вітати вас, а вашій особі весь колектив Національного університету біоресурсів і природокористування України з новим 2021 роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам і всім працівникам Національного університету біоресурсів і природокористування України здоров'я, терпіння, наснаги, благополуччя, нових творчих ідей і їх успішної реалізації. Ми, як Заліщицький фаховий коледж імені Євгена Храпливого, прикладемо всіх зусиль для того, щоб слава і успіхи Національного університету біоресурсів України були гідним чином представлені на Тернопіллі, Івано-Франківщині, Чернівеччині. Хай новорічно-різдвяний настрій надихає вас на нові звершення в ім'я нашого університету та України в цілому. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, сивая та зозуленька, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. З Новим роком, з Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя, радості вам бажаєм. Дай вам, Боже, ці свята пересвяткувати, в мирі, здоров'ї, злагоді других дочекати. А та зоря пречудесна, що Різдво голосить, чи то бідних, чи багатих, всіх до себе просить. На дальньому сході, де зоря сіяє, нині в місті Вифлеємі Христос рождає. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Христос рождається! Славімо Його! Різдвяне свято, луна прадавня коляда. Земля і небо славлять народження Христа. Земля і небо славлять народження Христа. Кутя медова, і страв 12 на столі. Свята родина, днець Бога Сина, дарує людям на землі. Свята родина, днець Бога Сина, дарує людям на землі. Уся родина за столом, батьки вінчують всіх добром. Хай ваша хата буде багата, любов'ю, миром і теплом. Хай ваша хата буде багата, любов'ю, миром і теплом. Ялинка диво, дідух солом'яний в кутку,
владика світу, лежить на сіні сповитку. Владика світу, лежить на сіні сповитку. До Вифлеєму спішать царі і пастушки. Христос родився, його славімо, і з роду в рід в усі роки. Христос родився, його славімо, і з роду в рід в усі роки. Уся родина за столом, батьки вінчують всіх добром. Хай ваша хата буде багата, любов'ю, миром і теплом. Хай ваша хата буде багата, любов'ю, миром і теплом. Ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім. Родина за столом, батьки вінчують всіх добром. Хай ваша хата буде багата, любов'ю, миром і теплом. Хай ваша хата